Правоохоронці з'ясували, що в рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбаченої на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко каже, обласна рада – не розпорядник бюджетних грошей. Мені, голові обласної ради і депутатському корпусу нічого не інкримінують. Сьогодні прийшли з ухвали суду про обшук у Миколаївській обласній раді, але по справі, де підозрюються посадові особи департаменту освіти облдержадміністрації. Обласна рада не має ніякого відношення до можливого хищення бюджетних коштів з боку департаменту освіти. Обласна рада навпаки за те, щоб зробили перевірку цих закупівель. Стосовно доступу до онлайн-підручників, ми спілкувалися з директоркою департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко 7 серпня цього року. Чиновниця казала, для школярів сіл та деяких міст Миколаївщини електронні підручники вже доступні. Є загальнодержавний сайт підручник UA. Він сьогодні діє на рівні апробації експерименту. Миколаївщина долучилася також до цього процесу в минулому навчальному році і на цей навчальний рік в програмі «Освіта Миколаївщини» виділено кошти на забезпечення електронними підручниками, доступом до електронних підручників. В минулому році для всіх школярів сільської місцевості, в цьому році для всіх школярів сільської місцевості і міст Очаків, Вознесенський, Южноукраїнський і Первомайський. Ми не отримували ключі на електронні підручники. Діло в тому, що ви звертаєтесь не за адресою. Електронні підручники отримали всі райони і ОТГ. Міські ради не були включені до проекту «Електронний підручник», тому що там треба було, наскільки я пам'ятаю, це було 2 роки назад, на умовах співфінансування, які там кошти і про електронний підручник. Ну, це те, що по моїй пам'яті. А так, я можу, звичайно, ще переуточнитись завтра, якщо перетелефонуєте, тоді я вам скажу більш точно. Школи обласного центру електронні ключі не отримували. Про це говорить Інна Яновська, вчителька загальноосвітньої школи номер 35. Хоча повідомлення про електронні підручники отримували. При переході за інтернет-посиланням підручник.ua система вимагає код адміністратора. Завантажити книгу без нього неможливо. Корисніше буде підручник електронний, але я не використовую, тому у нас немає ключів доступу. Це було б зручно мені, також це було б зручно для дітям теж. Якщо скористатися звичайною пошуковою мережею, електронний підручник завантажується. Станом на 19:00 зв'язатися з керівницею департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко нам не вдалося. Чиновниця не відповідає на телефонні дзвінки. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.